Небайдужість до проблем суспільства, любов до вітчизни не на словах, а на ділі, у нинішні неспокійні часи війни особливо цінна. Людям, які жертовно і безкорисливо допомагають тим, хто цього потребує, хто стоїть єдиним фронтом, збираючи і постачаючи військовим одяг, ліки, продукти харчування і навіть техніку, все ж потрібно дякувати. Такою своєрідною подякою є заснована Українською православною церквою Київського патріархату нова церковна нагорода – медаль за жертовність та любов до України. Днями на Бердичівщині медалями та грамотами відзначили волонтерів. Із благословення патріарха Філарета цю місію виконали військовий капелан отець Володимир та головний координатор Центру допомоги учасникам АТО в Житомирській області Юлія Толмачова. Спасибо вам большое, потому что они такие же безбашенные, такие отчаянные, это настоящие люди. Спасибо вам, ребята, большое. Очень рада, что церковь оценила, и наш владыка Филарет оценил вашу работу. Спасибо большое, потому что волонтери – это, считайте, вторая армия, это тыл армии. Війна пробудила почуття, сколихнула свідомість багатьох людей. З перших днів війни і Майдану тисячі людей, волонтерів несуть добровільну службу. Якщо армія має надійний тил, її не перемогти. Так було 2 роки тому, так і нині, каже військовий капелан. Сьогодні, слава Богу, держава вже, можна сказати, солдатів одягнула, накормила і озброїла. Хоча не в достатній мірі. Ну, я думаю, що цю недостатню міру якраз і доповнюють наші волонтери, які сьогодні є. Тобто зараз ми веземо, чи, скажімо, вони возять все те, що необхідне. Тобто солдати замовляють, кажуть, що конкретно потрібно те. Вони везуть. А на перших, скажімо, етапах війни везли все, бо все потрібно було. І хоча волонтери працюють не за медалі і не за спасибі, Сергій Адам'як зазначає, ці відзнаки є стимулом до подальшої роботи. Отримуючи медаль за жертовність і любов до України, наш земляк згадував загиблих друзів – Павла Ящука, Василя Мазайла, з якими хотів би розділити цю нагороду. Ми також є прості солдати, просто на нас покладені другі обов'язки. Зараз ми вже Збройними силами України, з добровольцями, ми як одне ціле. Це наші брати, і ми просто розуміємо, що одне без одного ми не можемо, і наша перемога, вона не за горами. Разом із Сергієм Адам'яком найвищу церковну нагороду Української православної церкви отримали Андрій Гордієвський із Чуднова та Федір Горбань, директор кар'єру «Головенецький граніт». Подяками відзначено волонтерську роботу Вадима Фефелова, Олександра Храпичука та Людмили Єрмакової. У мене є своя команда, ми разом співпрацюємо. Ну, останнім часом стало дуже важко. Люди просто не розуміють, що зараз дійсно йде війна. І що все залежить від кожного із нас. Якщо б кожна людина це розуміла, хоча б капельку вносила, лепту, війна б закінчилася, і всі хлопці, які там воюють, наші патріоти, вернулися б з перемогою.